великі кадрові ротації в уряді. Розмови, які точаться як мінімум з весни, дійшли нарешті до діла. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував зміну понад половини складу Кабміну. Про перезавантаження в уряді висловився і президент Володимир Зеленський. Напередодні ж одразу п'ятеро урядовців та голова фонду держмайна Віталій Коваль написали заяви на звільнення. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Сьогодні ж зранку до цієї когорти доєднався міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але до його звільнення депутати так і не дійшли. Що означає це перезавантаження? Яка мета і, головне, хто займе вакантні місця? Про це говоримо далі з народною депутаткою України Іваною Климпуш-Цинцадзе. Пані Івано, мої вітання і дякую, що долучилися. Добрий вечір, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в парламенті і головне питання, що обговорюють нині в кулуарах, в соцмережах, чому не звітували ті, хто попросився на вихід? Ви знаєте, мені, на жаль, це є підтвердженням несуб'єктності парламенту, який не спроможний навіть ухвалити рішення про необхідність наполягання на звіті тих міністрів, які написали свої заяви про відставки, причому написали їх такий зненацька, у нас такий водоспад цих заяв, які в терміновому режимі почав розглядати сьогодні парламент. Мені видається, що це такий перехід певної межі, такої прірви чорної діри з проблемами з державним управлінням в Україні на сьогодні, те, що ми бачимо. І, на жаль, все це відбувається без жодного системного, зрозумілого пояснення логіки цих перезавантажень і нібито ось цих особистих ініціатив міністрів щодо відставок. А тому, як на мене, це говорить про те, що на сьогодні жодне рішення не ухвалюється безпосередньо в самому парламенті, а всі ці рішення вони спускаються з Банкової. І це, на жаль, є проблемою і є викликом для нас, серйозним для України. Більше того, я не можу зрозуміти, якщо в нас на сьогодні 9 міністерських крісел є вільними в Україні, то це означає, що уряд на даний момент, у час війни, у час воєнного стану, є неспроможним ухвалювати жодного рішення. Уряд на даний момент є нелегітимним. І, як на мене, взагалі треба би було говорити про відставку самого прем'єр-міністра і відставку всього уряду. Тоді це, принаймні, була би чесна розмова і про перезавантаження уряду, але саме на рівні того, щоб ми нарешті перейшли до створення уряду національного порятунку чи, принаймні, уряду національної єдності. Пані Іване, наскільки відомо, до відставки Дмитра Кулеби взагалі не дійшло. В даному випадку чому так відбулося? Не стало голосів? Чи якоїсь єдності? Мені так виглядає, що вже ті, хто відповідають за підрахунок голосів у фракції «Слуга народу», зрозуміли, що дехто з них вже втомився, і вони не зовсім готові вже голосувати, тому була оголошена перерва. Перерва вона ненадовго, і я думаю, що буквально наступними днями ця заява теж буде розглянута в парламенті. Ви знаєте, мені просто прикро, що деякі комітети, наприклад, погоджуються на розгляд цих питань навіть без присутності самих міністрів, як, наприклад, Комітет у закордонних справах сьогодні розглядав заяву міністра без жодних пояснень від нього, без його присутності на комітеті. В той час, скажімо, нам теж колеги з керівництва парламенту намагалися наполягати, щоб ми розглянули теж заяву пані Стефанішиної в комітеті без того, щоб вона була присутня. Але я вважаю, що це просто неприпустимо. Я рада, що нам вдалося знайти порозуміння і знайти час, коли пані віце-прем'єрка була готова прийти безпосередньо на засідання комітету і в такий спосіб розглянути її заяву. Але на диво
колеги зі «Слуги народу», ну, більшістю, як у всіх комітетах, на жаль, у них є більшість, вони навіть не підтримали ініціативу, озвучену одним з наших колег, паном Наливайченко, щоб пані Стефанішина представила свій звіт і передала його в письмовому вигляді, і щоб, можливо, запропонувала якісь рекомендації щодо напрацювань і подальших дій для тої людини, хто обійме цю посаду в майбутньому. І це дивовижно, коли самі парламентарі свідомо відмовляються від своєї суб'єктності і від своїх повноважень як контролю, так і нагляду, так і можливості впливати на політику і розвивати, і формувати політику держави в такій важливій царині, як європейська інтеграція, наприклад. Пані Іванно, ну, факт залишається фактом, це відбулося і залишаються на посаді голова Держмайна і міністерка з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тут, як би ви це пояснили, чому їх не звільнили? Ну, ви знаєте, мені здається, що з головою фонду Держмайна це просто така розхлябаність «Слуг народу», які не встигли зорієнтуватися, не встигли дочути, напевно, про що треба було голосувати, і тому там не вистачило одного голосу для його зняття. Я не бачу в цьому якоїсь там системної неготовності відпускати керівника фонду Держмайна з його позиції, чи там якось протистояти і проявляти свою суб'єктність. А що стосується пані Верещук, то, ну, як на мене, це якраз одна з тих людей, яка давно вже би мала понести просто відповідальність за свою бездіяльність на позиції. А чому її зберегли «Слуги народу», треба питатися все-таки в них. Ну, і я так розумію, що щойно звільнені або йдуть на підвищення, а хтось іде в небуття чи в режим очікування якихось нових посад. Володимир Зеленський у своєму вчорашньому зверненні зазначив, що настав час посилювати державні інституції, тому що треба їх налаштувати так, щоб Україна досягла результатів тих, які нам потрібні. Скажіть, будь ласка, от про які результати, перш за все, йшлося? Ви знаєте, якщо мало би йтися про посилення державних інституцій, то це тоді насамперед про процедури, про закон, про правила і їх дотримання. Оце тоді про посилення інституцій. А коли це про переставляння крісел і тасування однієї тієї ж самої колоди і не посилення жодним чином реальної спроможності уряду, то це тоді, мені видається, робиться суто для цілей, ну, якогось підсилення, комусь видно, ще недостатньо цієї такої особистої лояльності членів Кабінету міністрів до президента України. Як на мене, це зовсім не про інституції, це зовсім не про спроможність держави. І ви згадували про Дениса Шмигаля. А як думаєте, чому не похитнулося прем'єрське крісло? Денис Шмигаль, він лишається на посаді. Його стійкість вже здобула чимало жартів, мемів, обросла анекдотами. Але от навіть до Вашингтона літала делегація Єрмак, Умєров і Свириденко. І в медійних колах були такі припущення, що все ж таки були оглядини Юлії Свириденко як потенційної кандидатки на посаду прем'єра. Але ми бачимо, що цього не сталося. Тож, у найближчій перспективі можна очікувати на заміну прем'єра? Чи шукатимуть якоїсь іншої події, можливо, іншого приводу? Знаєте, от ви самі, коли кажете зараз про візит до Сполучених Штатів, ви вже сприймаєте це як норму, що делегацію, яку очолювала перша віце-прем'єрка пані Свириденко, ви називаєте Єрмак, Умєров, Свириденко. Та? Тобто, людина, яка не має на то жодних повноважень, вона вже багатьма сприймається як людина, яка ті повноваження де-факто реалізовує всупереч закону і всупереч правовій системі держави. Мені здається, що якщо ми про європейську інтеграцію, про що так дуже багато є гасел сьогодні, то це якраз неприпустимі, а додаткові неприпустимі речі. Стосовно того, чи похитнеться якось далі крісло під Шмигалем, я думаю, що
навряд чи швидко нам треба цього очікувати, тому що, ну, напевно, це би був зараз якраз найкращий час, коли отаку задумали це велике переселення міністрів з кабінету в кабінет. І мені видається, що Шмигаль є просто достатньо зручною керованою особою, яка не проявляє суб'єктності як керівник уряду, яка, видно, не має достатньо своєї позиції, так такою людиною зручно керувати з Банкової. Ну і не вийшло попрощатися з Мар'яною Безуглою, принаймні зняти її з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки. Ось цьому питанні що пішло не так? Ну, я думаю, пішло не так. Саме те, що всі дії Мар'яни, вони, напевно, все-таки координуються тим же Офісом Президента, тому серед слуг не знайшлося більше, ніж там 120 плюс людей, які спромоглися проголосувати за її звільнення з посади заступниці голови комітету. Ми маємо зареєстровану проєкт постанови також про її відкликання взагалі з комітету з питань нацбезпеки і оборони. Будемо наполягати далі і на цьому, але ми бачимо, що ну, ось такі, такими послугами ось таких корисних для влади народних депутатів, які атакують Збройні Сили України і беруть на себе негатив той, що могли би взяти на себе ті чи інші чинні можновладці і радо справляються з цією задачею, ну, видно, їхні послуги все ще необхідні для влади. І наостанок, не менш хвилююче питання, хто, як гадаєте, може зайняти вакантні місця? Ну, ми вже бачили, що є якісь там обіцянки, та? Ми ще не бачили того, щоб, верніше, не обіцянки, а, скажімо так, плітки, бо на даний момент вони не підкріплені ніякими ні офіційними поданнями з боку того ж прем'єр-міністра, чи з боку так званої монобільшості. Кажу так званої, тому що монобільшості з початку повномасштабного вторгнення, мені здається, жодного разу не дала ні за яке питання 226 голосів. Вони радо користуються своєю де-факто коаліцією з залишками ОПЗЖ в парламенті і тими милицями, оцими мажоритарними групами, готовими за шматок бюджетного пирога голосувати за будь-що. І ось ми не бачимо того, щоб були пропозиції від них. Саме смішне і чи саме трагічне, напевно, одночасно, це те, що слуги народу до даного моменту не знають, кого вони будуть на які посади пропонувати, як представники більшості, як представники коаліції. Це, знову ж таки, підкреслює їхню несуб'єктність. Ну, але ми чули про те, що та ж пані Стефанішина, вона, можливо, її кандидатура буде запропонована до розгляду як віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції і міністерка юстиції одночасно. Ну, побачимо, чи це дійсно там справдиться. Чи, ну, ми також знаємо про те, що пан Камишин взагалі йде з уряду, і, наскільки я розумію, він його планують перевести на роботу до Офісу Президента. Деякі з міністрів, наскільки я розумію, ну, пішли в таке політичне небуття. Це стосується пана Малюськи, це стосується пана Стрільця. Наскільки я розумію, їхні портфелі, ну, от будуть передані комусь іншому. Але на сьогодні це енігма, це загадка, ключ до розгадування якої лежить виключно, на жаль, на Банковій, а не на несуб'єктній так званій коаліції монобільшості. Пане Іване, я сподіваюся, що найближчим часом ми вже побачимо розгадку цієї загадки. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. Дякую. Івана Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, була гостею «Обосток». Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. Побачимось.